Всім привіт! Мене звати Саша. Останні два роки я працюю в Елексі. І сьогодні я хочу розповісти вам про один з наших проєктів. Одразу мушу попередити, що в нас є досить жорсткий NDA, тому я не зможу вдаватися в якісь там глибокі деталі розробки і розказувати про певний функціонал, але в принципі загальне оверв'ю вирішення задачі я дам. І так, хто з вас любить подорожувати? Я думаю, що всі люблять, і всі знають, що процес планування подорожі, він є досить затратним. Затратним по часу, бо треба зрозуміти, які місця є в тому місті, куди ти збираєшся, які з них ти хочеш відвідати, які з них можна відвідати, які знаходяться поруч, оцінити їх розташування на карті. Можна, звичайно, залучити до цього якихось третіх осіб, туристичних агентів, гідів, але тоді цей процес буде затратний вже по грошах. Вирішенням цієї проблеми є ідея автоматизувати цей процес саме підбору місць, які можуть бути цікаві персонально кожному користувачу, але з урахуванням певних об'єктивних факторів, які можуть вплинути на задоволення від подорожі. І так, є ідея, йдемо далі. Головна біль і головна радість кожного дата-сайентиста – це дані. Перше, давайте поговоримо, які саме дані нам потрібні. Це дані безпосередньо про місця. Нам потрібно знати, що це за місце, яка категорія, де воно розташоване, коли воно працює, якісь його характеристики. Це далі нам потрібні дані про користувача безпосередньо. Нам треба зрозуміти, що йому подобається, для того, щоб запропонувати йому місця, які б відповідали його потребам. Також нам потрібні якісь зовнішні об'єктивні фактори, які можуть вплинути на задоволення користувача від того чи іншого місця. Зовнішніх факторів на слайді представлені ресурси відповідно до кожного з... Відповідно до кожного з блоків. І є зовнішні дані, це такі як погода, прогнозові і історичні дані, якісь державні, релігійні свята, події в місті, трафік, загруженість доріг. Існує дуже багато API і сервісів, які дають нам подібного роду дані. Існують також публічні датасети по трафіку, які можна використовувати. І також нам необхідно не забувати про обмеження, такі як GDPR, який обмежує наші можливості в збереженні і обробці даних про користувача. І проблема холодного старту також є дуже важливою, коли приходить новий користувач, і ми не знаємо про нього взагалі нічого, і він не охоче ділиться з нами своїми соціальними мережами і взагалі інформацією про себе. Я не буду зупинятися на кожному з цих ресурсів, розповім лише про декілька з них. І так, Foursquare. Foursquare має декілька рішень для розробників. Перше з них – це Places API. Places API – це основними вхідними параметрами для цього API є геолокація. Тобто, відправивши геолокацію, ми можемо отримати місце, яке знаходиться найближче до цього, можемо отримати якісь тіпси, тобто рев'ю інших користувачів, які лишали на Foursquare свої думки. Друге – це Places Database, і що логічно, це база даних про місця. Вона дає дані в форматі JSON або TCSV, і в принципі там є всі дані, які ми бачимо на Foursquare. Це місце, його категорія, коментарі, рейтинг, робочі години, рейндж ціни. І ще є Pilgrim SDK, це двіжок, який дозволяє пасивно трекати геолокацію користувача. Тобто, якщо потрібно вам таке застосувати в своїй аплікації, то ця штука може допомогти. OpenStreetMap. OpenStreetMap – дуже класний ресурс, тому що безкоштовний. Да, бо Foursquare має свої обмеження, і він є платним для комерційного використання. OpenStreetMap – це не комерційний картографічний проєкт, контриб'юторами до якого може бути кожен з нас, тобто будь-який користувач всесвітньої мережі. Просто треба бути зареєстрованим користувачем ресурсу. Тут також є дані про місця, але інформація там є досить бідною. Найбільша цінність цього ресурсу полягає в тому, що ми можемо отримати звідси
час пересування від одного місця в інше, а також відстань між місцями. Є дуже багато надбудованих API, вони дають дані в дуже різних форматах, тому дуже легко знайти саме зручний саме для вас. Щодо даних про користувача, звичайно, їх найбільше в соціальних мережах. Головною з яких є Facebook. Facebook має API для розробників, який називається Graph API. І, в принципі, там є дуже багато інформації. Там є і віковий рейндж, стать, лайки, пости, коментарі. Але там є дуже багато обмежень. Для того, щоб отримати доступ до кожного з цих пунктів, користувач має дати згоду, тобто поставити галочку напроти кожного пункту. Якщо ви хочете отримати багато інформації, тобто ви уявіть, що в вашій аплікації має користувач поставити галочку «Дозволяю, дозволяю, дозволяю». Це є не дуже юзер-френдлі. Також треба обов'язково показати Фейсбуку і аргументувати, як ми збираємось використовувати ті чи інші дані. Тобто це нам потрібно для того, то це ми будемо використовувати так-то. Звичайно, є ще обмеження на кількість запитів на користувача на годину і на добу. Тобто давайте визначимось з мінімальними інпут-фічами, які нам потрібні. Нам потрібні інформація про місця, це категорія, розташування, робочі години, адаптивний рейтинг. Причому такий, який би найбільш об'єктивно показував нам якість місця, але про це ми ще поговоримо згодом. І емоційне забарвлення цього місця, тобто які настрої відчувають люди, які ходять в те чи інше місце. У користувача ми можемо задати йому напряму декілька питань. Наприклад, яка тривалість подорожі і які дати? Які категорії ти любиш? І якщо нам пощастить, в нас вже є історичні дані, тобто ми вже знаємо, що які місця конкретно користувачу подобаються чи ні. І щодо зовнішніх факторів, це погодні умови, це сезонність, це трафік, державні релігійні свята, якісь івенти в місті. Наприклад, вести людину в парк зимою – це є не дуже круто, тому сезонність є важливим фактором, так само, як і погода. Переходимо до рейтингу. Що таке взагалі рейтинг? Рейтинг – це якась чисельна характеристика якості місця, якась метрика, яка нам показує якість цього місця. В нас є дуже багато ресурсів. І дуже багато ресурсів мають свою рейтингову систему. Кожне місце може бути представлено в декількох ресурсах або навпаки, в одному бути, в одному не бути. І рейтинг він може варіюватися від ресурсу до ресурсу. Причому деякі рейтинги є нерелевантними у зв'язку з маленькою кількістю відгуків. Наприклад, якщо в нас одне місце має рейтинг 3,5 із 5 і 3 відгуки, в іншому ресурсі воно має рейтинг 4,5 із 5 і 20 відгуків. Як зрозуміти, яке число найліпше показує саме якість цього місця? Вирішенням цієї проблеми ми вирішили, розробивши власну систему рейтингу, тобто побудувати модель, яка б нам міряла якість місця. Яка б використовувала дані з різних джерел, а також сентимент характеристики кожного місця. Ми плавно підходимо до сентимент-аналізу. Що таке сентимент-аналіз взагалі? Це система, яка визначає настрій текстового блоку за допомогою техніки NLP, статистичних методів та методів штучного навчання. Тобто на вхід ми подаємо якийсь текстовий блок, а на виході бачимо, чи це він був негативний, чи позитивний. Що в нас є? В нас є відгуки. Ми хочемо дізнатися, чи ці відгуки були позитивні чи негативні. Але нам потрібний розмічений датасет. У нас цього немає. Як ми вирішили справитися з цією проблемою? Ми взяли публічний датасет Амазону. Там є, як він виглядає, це текстовий відгук про товар і відповідна йому кількість зірочок. Ми натренували модель сентимент-аналізу на цьому датасеті, але ясно, що природа даних є різною, бо в нас є місця для туристичного відвідування, а там є товари. Тому вона не дуже відповідала нашим потребам. Було прийнято рішення розширити датасет саме місцями. Але знову ж таки, потрібні розмічені дані. Тут нам на допомогу приходить Google Cloud Natural Language. Про цей сервіс сьогодні вже говорили. Я коротко розкажу. Теж. Є Google Cloud Natural Language дає наступні можливості. Він може визначати entity, тобто
якщо він бачить в тексті Кореї, він розуміє, що це країна. Може давати сентимент забарвлення entity цієї, синтаксичний аналіз тексту, і що нас найбільше цікавить, сентимент-аналіз текстового блоку. Тобто він може варіюватися від мінус одиниці як негативний забарвлений текстовий блок і одиниця найбільш позитивний. Великою зручністю цього сервісу є те, що є зручна бібліотека для Python, тому він легко інтегрується в будь-яку вашу аплікацію. На слайді представлені ціни і обмеження, відповідно, ціни відповідно до них обмеження. Це приклад, як він працює. Наприклад, The Food Was Delicious має sentiment score 0,9, що є позитивно, і He Made Several Mistakes має sentiment score мінус 0,6, що, в принципі, логічно. Отже, в нас є датасет Амазону, розширений відгуками щодо місць, і ми побудували модель сентимент-аналізу. Повертаємось до виміряння якості місця. У нас є дані з різних ресурсів, які являють собою рейтинг, кількість рев'ю і сентимент статистики. Тобто відгуків може бути багато до кожного місця. У нас там є мін, макс, сентимент, скор, середня. За допомогою цих даних ми побудували власний рейтинг місця. Тобто це наша бейслайн. Далі цей рейтинг ми показали групі людей, частину місць ми показали з рейтингом групі людей, яких ми вважаємо експертами в даній предметній області, і попросили їх провалідувати. Таким чином вже частину місць ми маємо провалідованими, і це нам дає можливість побудувати більш точну регресійну модель визначення рейтингу місця. Тобто ми маємо рейтинг. Йдемо до юзера. З юзером у нас справи трохи гірші, значно гірші, оскільки інформації про користувачів в нас набагато менше. Через обмеження соціальних мереж, через GDPR. Ми питаємо в юзера напряму, які категорії йому подобаються. Тобто ми маємо список категорій, які юзеру подобаються. І якщо щастить, ми маємо матрицю лайків-дізлайків. Тобто місця, яких вже він був, які він вже міг можливість оцінити. Тут вже потроху вимальовується ця матриця для рекомендаційних систем, але вона є дуже розрідженою, тому що даних реально дуже мало. І як нам зрозуміти на основі місця, в яких вже користувач був, які ще можна йому порадити? Та схожість місць подрапувати йому щось дуже схоже. Як нам порівняти місця? У нас є опис місця в текстовій формі. Текст ми порівнювати не можемо, вектора можемо. Давайте зробимо просто векторне представлення опису місця. Для цього використовуємо популярний зараз Word2Vec. Отже, з опису місця ми отримаємо вектор. Вектори ми можемо порівнювати. Але тут ми зробили для себе виклик і вирішили знайти міжкатегоріальну схожість. Тобто не те, що ти там сходив в музей, і ми тебе відправляємо в такий самий музей. Ми хотіли зрозуміти, що якщо ти сходив в один історичний музей, то, можливо, тобі ще буде класно подивитися оцей монумент або щось таке. Типу, щоб це було більш цікаво. Для візуалізації ми використовували TSNE, це така нелінійна техніка зменшення розмірності. І видно на малюночку в зеленій рамочці, що в нас є міжкатегоріальна схожість, тобто точечки з різних кольорів є близько один до одного в просторі. На малюночку в червоній рамочці все погано, і, скоріш за все, така модель нічим нам не допоможе. Я не можу похвалитися дуже великими успіхами в цьому починанні, адже все-таки категорія, вона дуже впливає на опис місця. Але деякі успіхи є. Наприклад, монумент Хансу Крістіану Андерсену система визначила як схожий до скандинавського музею. В принципі, Данія – це країна Скандинавії, Ханс Крістіан Андерсен – це датський поет. Ідемо далі. Вже базуючись на тих даних, що у нас є виведений рейтинг місця, категорія місця, які дані про користувача, схожість місць, ми підбираємось вже безпосередньо до побудови рекомендацій. Що взагалі таке рекомендаційна система? Це така система, яка з певної множини елементів намагається спрогнозувати ті, які сподобаються певному користувачу, базуючись на минулій поведінці юзера, на схожості місць юзерів, на схожості елементів і на певному контексті ситуації навколо цих елементів, об'єктів.
Існує декілька типів рекомендаційних систем, такі як колаборативна фільтрація, яка намагається порадити ті елементи, які оцінили вже користувачі, які попередньо робили такий самий вибір, як наш поточний користувач. Тобто вона каже, порадь мені те, що обирали схожі на мене люди. Особливістю цієї системи є те, що нам не потрібно знати нічого про природу самих елементів. Тобто нам не важливо це місця, фільми, косметика, не важливо що. Нам потрібні лише історичні дані поведінки користувачів і все. Контент-бейс системи, навпаки, тут вже ми порівнюємо характеристики об'єктів. Тобто порадь мені те, що схоже на те, що я вже оцінив. Тобто мені подобалось те-то, подать мені щось схоже. Тобто це протилежна система до колаборативної фільтрації. Є контекст-залежні рекомендаційні системи, які враховують контекст. Контекст – це будь-яка інформація, яка може вплинути на характеристику об'єкту. Причому об'єктом в даній ситуації може бути як користувач, так і якесь місце, яке ми рекомендуємо. Тобто вона каже, порадь мені те, що потрібно мені в певній ситуації. І є гібридні системи, які використовують, в принципі, елементи будь-якого з типів. Таким чином, у нас є достатньо даних, щоб побудувати рекомендаційну систему. Тобто ми рекомендуємо множину деяких місць, які з певною долею вірогідності сподобаються тому чи іншому користувачеві. Що далі? Ми порекомендували декілька місць. Ми знаємо тривалість подорожі користувача. Ми зможемо кластеризувати ці місця, наші рекомендовані, на стільки кластерів, скільки в нас днів подорожі користувача. Таким чином, на кожен день подорожі користувач буде мати якісь цікаві саме для нього місця, які розташовані в певній геолокації. Тобто він не буде кожен день ходити в різні, ходити в різні дні в одні ті ж геокластери. Він буде мати, так, сьогодні я йду в цю частину місця, подивлюсь ці місця, сьогодні я йду в цю частину місця. І якщо цих місць на день недостатньо, то ми можемо, в принципі, додати ще місця, які знаходяться в межах певного радіусу до центроїдів оцих днів. Тут на слайді є приклад для Манхеттену, де червоні точечки для Мюнхену, де червоні точечки – це ті, які порекомендувала наша система, а сині – це ті, що ми додали. Лишилося підсумувати. У нас є профайл користувача, у нас є профайл місця. З профайлом місця ми змогли побудувати регресійну модель, яка нам дає рейтинг, адаптивний рейтинг місця. Також ми за допомогою опису, текстового опису місць, ми змогли знайти місця, які схожі або навпаки не схожі один на одне. Додали до цього якісь зовнішні дані, погодні умови, трафік свята і побудували рекомендаційну систему, яка на виході нам дає список місць, які сподобаються конкретному користувачеві з конкретною долею вірогідності. Далі ми всі ці місця розбили на кількість кластерів по геолокації рівну кількості днів подорожі, додали при потребі ще місця, і таким чином планування подорожі для юзера займає набагато менше часу і стає значно легшим. Тому подорожуйте легко і, головне, яскраво. Дякую, якщо є питання. Здравствуйте, меня зовут Максим. Очень хорошая у вас презентация, но Мюнхен – это, конечно, здорово, все отлично. Есть ли уже какие-то модели относительно наших городов Киев, Львов, Одесса, которые были бы интересны иностранным туристам в посещении не только Украины, но и в целом вообще этих городов? То есть произвели ли вы рейтинговые оценки наших городов? Нет, с нашими городами, к сожалению, не работали. Выбором городов, которыми мы подключаем, занимается заказчик, поэтому мы здесь не особо имеем право голоса, к сожалению. Я понял. И еще один будет вопрос относительно, вот вы собрали очень много там данных по поводу Google аналитики, Google Map и там… Google Map мы не использовали. Я имею в виду карты, геолокации и так далее. То есть
Потом такой вот вопрос еще к вам. Бюджет. Где учитывается бюджет туриста, если он есть вообще? Это мы над этим только начали работать, но пока мы этого не учитываем вообще. Понятно. Спасибо. Поскольку у нас бюджет места, в принципе, этих данных особо не было, мы только вот недавно их начинаем находить. Спасибо большое за доклад. Такой вот вопрос. А какое коммерческое приложение, коммерческий смысл такого сервиса? Это вообще это мобильная аппликация, которая у нас сейчас есть, уже для тестовых юзеров. Как они собираются зарабатывать заказчик, это, скорее всего, реклама плюс комиссия от покупки и бронирования столиков и билетов через другие там, сервисы интеграции. Ну и в общем приложение, да, есть бесплатное, планируется, что оно будет бесплатным, но только некоторые функции, возможно, будут платными. Ну, то есть это еще там маркетологи решают. Еще один вопрос. Здравствуйте, спасибо за презентацию. У меня такой вопрос. Существует ли возможность накрутки тех или иных локаций? То есть рассматриваете ли вы защиту от этих вопросов? Пока нет. Пока нет, нет, мы такого не рассматриваем. Вручную кран подкрутить просто. Мюнхен больше денег дал, да подкрутили. Да. На самом деле, если эти места подкручены же в других ресурсах, которые мы используем, конечно же, это повлияет на нашу аппликацию. Но... Еще вопрос. Спасибо за презентацию. Такой вопрос. Может ли система учитывать выбранные пользователям места? То есть, например, вы дали рекомендацию, а я говорю, я хочу вот это конкретное место, и учитывает ли эта система, и не будет ли повторений каких-то или совпадений? Да, система это учитывает. На самом деле у нас там есть еще немножко больше функций, которые я из-за NDA не могу говорить, но у нас можно учитывать места. Более того, у нас можно учитывать даже время, когда человек хочет пойти куда-то там. Это могут быть места как из нашей базы данных, так и введенные им вручную. Допустим, там у него там встреча, конкретный адрес в конкретном месте. И система это учитывает, и на этот день она ему посоветует места, которые находятся рядом с этим местом. Спасибо. Еще вопрос. Может, пропустил. В любой рекомендационной системе есть состояние холодного старта, да? Да. Ничего пользователи не знают. У вас есть какой-то профиль по умолчанию? Да, у нас есть места, которые называются must-see. Ну, то есть в любом городе есть места, которые, в принципе, must-see. Там, допустим, если человек в Париже, он все равно пойдет посмотреть на эту Эйфелеву башню. Ну, то есть, к примеру. И вот, в принципе... И, в принципе, мы используем вот этот вот флажок must-see. Ну и плюс, конечно же, влияет популярность места вообще, в принципе, и его рейтинг. А как вы потом оцениваете качество рекомендаций? Мы просим лайки ставить. Да. Добрый день, спасибо за доклад. Скажите, пожалуйста, транспорт? Мы учитываем только добирание пешком и на автомобиле. Хорошо. А можно, допустим, ввести корректировку на как человек быстро ходит? Да. Да, у нас-то есть этот функционал. И это учитывается? Да. Окей, спасибо большое. Скажите, используются ли, например, были ли мои друзья в этих местах? Пока нет, пока нет. У нас нет пока понятия друзья. Да. Понятий друзей у нас нет. У нас нет друзей. Да, я поняла, но у нас пока нет доступа к этой информации. Там с Фейсбуком просто очень реально все жестко. Для того, чтобы они дали тебе доступ к той или иной информации, тебе надо им показать, я хочу взять эту информацию, хочу использовать ее так-то на таком примере. И дальше, когда человек заходит в аппликацию, он должен поставить галочку «Да, я даю доступ к Фейсбуку», «Да, я разрешаю смотреть, кто мои друзья».